Менш ніж за 3 тижні в школах обласного центру розпочнуться зимові канікули. Про це розповіла начальник управління освіти міської ради Кропивницького Лариса Костенко. Стартують канікули 1 січня і триватимуть 2 тижні. Школярі повернуться на навчання 15 січня. Саме тоді в школах розпочнеться 2-й семестр. Протягом усіх днів відпочинку в позашкільних закладах працюватимуть гуртки для дітей. Батьки, що не матимуть з ким залишати дітей вдома під час канікул, зможуть приводити їх на заняття. Працювати вони будуть по окремому графіку, по окремій програмі. Так що, якщо батькам немає куди діти дитину, то вони можуть направити на гуртки і в позашкільні заклади, де буде організоване змістовне дозвілля наших дітей.